Це півзахисник. Є проблема. Мене хотіли вбити. Джек, на роботі усе гаразд? Так. А ви казали, буде офісна робота. Сідайте. Розкажіть мені вашу жахливу теорію. І пам'ятайте, що я не доктор наук. Токіо, Лондон, Сполучені Штати. Тотальна зачистка. Ми не зрозуміємо, коли. Забудь про офіс. Ти тепер оперативник. Від режисера фільму «Тор». Джек! Я лечу в Москву. А мене чому не береш? Я весь час працюватиму. Коли твоє життя обман? Це жорстокі люди. Віктор Черевін непередбачуваний. А ви, американці, вважаєте себе щирим? Насправді ж ви дикуни. Це ви дуже вразливі. Не довіряй нікому. Джек, є ще одна проблема. Що ти тут робиш? Ти брехав мені 3 роки поспіль. Ти працюєш на ЦРУ, так? Я... Дайте нам поговорити, будь ласка. Ні. Це геополітика, а не психотерапія. Партнерство – це дуже тонка штука. Часом воно обертається бідою. Що за фігня відбувається? Іноді найближчим людям треба довіряти найменше. У всіх є секрети. За мотивами творів Тома Кленсі. Ти думаєш, це гра, Джек? Вони поставлять нас на коліна. Без жодного пострілу. Вони розробили жахливий сценарій, і вижити нам не вдасться. Нас викрили! Якщо ти відкриєш правду, ти в неї повіриш. О, Боже мій. Джек Райан. Теорія хаосу. З 30 січня у кіно.